Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Як миколаївці пристосовуються до планових відключень електроенергії, розмінування області та жнива на Миколаївщині? Я, Вікторія Андрушків, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Недоступні пункти видачі води, не працює електротранспорт, ліфти. Власники магазинів, кав'ярень, спортзалів переходять на живлення від генераторів. Валентина разом із сусідкою приїхали до точки видачі питної води, щоб набрати її на декілька днів. У зв'язку з відключенням світла проблема стала гостріше, тому що точки видачі води питьової, вони в це час не працюють, тому стараємося десь по графіку, де знаємо, що відключення немає, їздимо. Артем мешкає у багатоповерховому будинку. Каже, без світла ліфти не працюють. На верхні поверхи діставатися важко. У нас живуть в під'їзді інваліди на 9-му етажі. При відключенні світла у нас якраз проблема. Чоловік на коляскі рухається. І йому дуже тяжело буває по цим графікам, коли виключають. Він чекає включення і, виходить, йому тяжело попасти додому. Євген та Катерина кажуть, під час відключень електротранспорт не працює, тому пересідають на автобуси чи маршрутки. Ми приспосабливаємося, як і всі нормальні люди. Все, і розуміємо, що війна, розумієте? Це біда всіх українців, я так вважаю. Розумієте? Дай Бог, що ми переживемо це. І все буде наладитися. Ми не виїжджали, ми все время здесь, тому все було всяко. Да. Директор комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Сметана розповів, зараз ведуться перемовини про підключення підстанцій електротранспорту під одну чергу графіків відключення. Ми розуміємо, що система, енергетична система України – це єдиний, якщо можна так сказати, організм, який відчуває на собі там обстріли в різних куточках країни, тому так само є відключення і в Миколаєві. У нас знаходяться підстанції в різних районах міста, їхнє відключення відбувається відповідно до черг. Ми зараз ведемо діалог з Миколаївобленерго для того, щоб всі наші підстанції внести в одну чергу. Поки що це не вдається, але якби діалог продовжується. Продавчиня зоомагазину Вікторія говорить, через відключення працювати стало важче. Випав такий графік в першу декаду місяця, що ми працювали 3 години зі світлом, і весь останній час ми працювали без світла. За цілий день гудить генератор. Дуже вплинуло на денні продажі, на каси, на виручку, тому що люди не завжди розуміють, чи є світло, чи нема, чи можна розрахуватись терміналом, чи не можна. Власниця фітнес-клубу Ельвіра каже, вмикають генератор, тому працюють без перебоїв. Під час відключення світла у нас є генератор, тому що без світла працювати неможливо. Ну, ми вийшли з цієї ситуації, ми купили собі генератор, який у нас заживлює. У нас тільки може працювати світло, роздягальні, кофемашина, ну а так все. Так як він нас не витягує на дорожки бігові. За коментарем щодо ситуації з лімітами в області та чи будуть зміни у графіках відключень, ми звернулися до акціонерного товариства «Миколаївобленерго», але в коментарі нам відмовили, аргументуючи це тим, що можливості коментувати в керівництва немає. На Миколаївщині триває розмінування небезпечних ділянок за допомогою мінно-пошукових собак. Сапер-кінолог Роман Хоменко разом зі своїм напарником на прізвисько Арні працюють вже півроку. Він говорить, 7 років тому закінчив курси кінолога, потім навчався на сапера. З часом вдалося об'єднати 2 спеціальності. До нас в частину проїхали компанія NPA з гуманітарного розмінування, і вони привезли з собою декілька собак. Ну і до мене потрапила оця іменно собака Арні. Перед початком мінно-пошукової роботи вся територія перевіряється на наявність розтяжок. Вже після цього працює собака, розповідає Роман. Спочатку складність. Нам навчити собаку ходити рівненько в полі, так само по команді повертатися. А плюси до нашої професії, що допомагає нам прискорити пошук вибухонебезпечних предметів.
Все ж таки собаки нюх трішечки кращий. І швидкість переміщення по полям, там по лісосмугам швидше, чим це робить сапер. Начальник відділення мінопошукових робіт Олег Бошко розповів, у їх підрозділі три відділення, у кожному по три собаки. Ми приїхали з Сумщини, міста Ромни. От, приїхали розміновувати поля із нашими чотирьохлапими колегами. Я дуже довго працюю, але з мінно-пошуковими собаками. Це вже в нас нове направлення було. І коли вторгнення, і ми почали з ними працювати, нам допомогли наші друзі з Норвегії, NPA, які допомагають нам із собаками, із навчанням, і з допомогою нам поля. В день мінно-пошукові роботи собаками можуть тривати 3-4 години. На локації працюють понад місяць, розповів начальник відділення. По-різному все залежить, от яка поставлена наша задача, які об'єми праці будуть. А ну, от ми приїхали сюди на 45 днів, а там хто його знає. А мої хлопці, яких я поміняв, вони працювали тут 45 днів і повернулись додому. Ми приїхали на цей участок і працюємо далі на цьому участку, де хлопці мої перед цим працювали. Бошко каже, під час робіт сапери щодня знаходять вибухонебезпечні предмети. Ми знаходимося в такому місці, що от, поправа тут – це Російської Федерації позиції. По ліву сторону у нас мінне поле, розумієте? І це дуже велике мінне поле. Скільки вони туди положили, ніхто ж не знає. Зустрічаємо дуже часто і кожен день щось там знаходимо. Дуже багато тут протитанкових мін. І їх тут дуже багато. За словами Олега Бошка, під час мінно-пошукових робіт на території виникають труднощі. Зокрема, це висока трава, яка уповільнює роботу. На Миколаївщині тривають жнива у Миколаївському, Баштанському і Вознесенському районах. У господарстві, яким керує Надія Іванова, жнива розпочали на полі площею 114 гектарів, засіяному озимим ячменем. Таку площу, говорить директорка, двома комбайнами проходять за один день. Це саме насіннєвий матеріал, профільний продукт господарства, його продаватимуть за кілька місяців. Зазвичай це осінь, тобто це озимі реалізується під посів цього року, і це має бути там вересень, жовтень, хтось у серпні трошки раніше бере насіння. І я сподіваюся, що все насіння буде реалізоване саме як насіння. Щодо врожайності озимих культур, Надія Іванова каже, що прогнози були не дуже оптимістичні, восени та взимку було мало опадів. Тобто вологонакопичення не відбулося такого, як мало воно бути. І дуже в нас посушлива весна. Навіть коли в Миколаїві йшли дощі, на жаль, поза Миколаєвом, хоча і поряд дощів, як таких продуктивних не було. Але рослина, попри все, вижила і щось іще сипить. Ну, тут, я думаю, що порядку 40 центнерів, але буде по цьому році. Агроном Василь Сюрченко говорить, що наразі збирають сорт дворядного озимого ячменю «Атлант», що вимагає достатньо вологи, і непоганий врожай можна отримати лише якщо підживити посіви та боротися з бур'янами. Дворядний, бо має два ряди зернин у колосі. Цей сорт у господарстві вирощують вже кілька років. Десь четвертий рік. Перед цим теж у нас був дворядний Аполлон, це його старший брат, а це його послідовник. Атлант, ну, непогані сорти, хороші сорти. Надія Іванова розповіла, що цього року збирають врожай озимого ячменю з майже 460 гектарів. Ще на площі 570 гектарів достигає озима пшениця. За словами головного спеціаліста Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимира Афанасьєва, станом на 14 червня жнивують усі райони області, крім Первомайського. Зібраний озимий ячмінь на площі 1400 гектарів. Загалом минулої осені озимими зерновими в області засіяно 425 гектарів. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне Миколаїв.